Доброго ранку всім, хто вже не спить. Останні новини далі. У студії разом з вами Тетяна Будь. Минулої доби бойовики майже півсотні разів обстрілювали позиції українських військових в зоні АТО. Втрат немає. На Донецькому напрямку російські найманці з мінометів вели вогонь по наших опорних пунктах поблизу Авдіївки. В районі Водяного застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під кулеметним вогнем опинилися наші захисники в Павлополі та Пісках. Активізувалися окупанти і на Луганському напрямку. Зокрема, під Новгородським противник гатив з БМП. Нахабніше почали діяти ворожі снайпери з передових опорних пунктів поблизу Мар'їнки. Репортаж Ірини Баглай. Дорогою до позиції, де напередодні розгорівся бій, Олександр розповідає, як все почалося. Не встиг висунутися, як прицільним вогнем почали по бойнички стріляти. Ще було світло. Аби не наражати нас на небезпеку, військовий бере довший, але безпечніший шлях до нульового рубежу. І вон їх позиція дуже добре видно. Так як погода ясна, може бути все, що угодно. Перебуваючи на посту, Олександр помітив пожвавлення на ворожій позиції. Просто спостерігав. Я вирішив подивитися в тепляк, що робиться у них на позиції. І одразу почув, що поверх моєї бойнички вже кулі свистять. Укріплені позиції, звідки вони безпосередньо можуть вести по нас вогонь. Ну і ведуть деколи. В основному стрілкова зброя, підствольний гранатомет. Рідше РПГ-7. Роботу снайпера бойовики прикривають кулеметними чергами. Такі провокаційні обстріли на рубежі між Мар'їнкою та окупованим Донецьком регулярні. Тож спостерігачі на постах зайвий раз не висовуються в отвори, тільки чують, як розриваються кулі. Коли снайпер буває, працює сам, буває під поривом, коли пулемета, щоб не чути, коли снайпер працює. Але цього разу бойовики не обмежилися хаотичними прострілами. В районі кирпичного заводу були чутно стрільба, була з АГС-а. Безпілотник прилетить, так вони починають активні себе поводити. Після тривалого затища бойовики з 40 разів обстріляли позиції військових на Донецькому напрямку. Це якесь загострення пішло, може в них ротація пройшла. Дуже багато часу не було такого, а це зараз знову почали. О, от зараз ви чуєте. Зараз буде спостерігати. Скоріше всього вог прилетів. Не дають спокою бійцям снайпери. Найнебезпечніший час тут на околицях Донецька – до обіду. Сонце б'є їм спину. Ми не зможемо їх виявити і для їх краща видимість. Саме в цей час російські найманці і обстріляли водовоз біля пункту пропуску Мар'їнка. Він стояв на узбіччі дороги, де люди проходили, перетинаючи лінію зіткнення. Минулося без жертв. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». СБУ отримала чергові докази присутності російських військових у незаконних бандформуваннях, так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці перехопили телефонні розмови бойовиків на аудіозаписах. Наказ із Москви терміново здати паспорти всім російським військовослужбовцям, які воюють на території ОРДЛО. А для прикриття отримати паспорти фейкових республік. Євгенійович, позвонили так, 9:30 сказали здати, привезти туда, в этот самый, в полк паспорта всех россиян. Кого нету, расследование и на увольнение. Сдать, короче, что. Иначе будут уволены завтрашним же днем. Україна висилає 13 російських дипломатів через справу Сергія Скрипаля. МЗС заявили, що ці особи є співробітниками спецслужб, окрім України. Російських дипломатів виганяють і інші держави на знак солідарності з Великою Британією. 60 працівників російських дипустанов видворяють Сполучені Штати. Крім цього, зачиняють консульство Росії в Сіетлі. Російських дипломатів витрули також Канада, Австралія, Німеччина, Польща, Франція, Данія і Балтійські країни. Нідерланди та Чехія наказали залишити країну кільком РФ-овським шпигунам. Загалом з 22 країн додому поїдуть 114 росіян. І нагадаю, першою російських дипломатів видворила Велика Британія через справу колишнього розвідника Сергія Скрипаля. Його разом із донькою троїли у британському місті Солсбері нервово-паралітичною речовиною новачок. Тоді постраждав і британський поліцейський. Загалом жертвами атаки могли стати 130 людей, заявили напередодні прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Посилити санкції проти Росії закликав Петро Порошенко. Президент України виступив із заявою щодо видворення російських дипломатів. За його словами, відповідь на хімічну атаку в Солсбері має бути рішучою та гострою.
Наші дипломатичні стосунки з Росією де-факто заморожені. Давно нема послів, і дипломатична присутність зведена майже до нуля. Того критичного мінімуму, який дозволяє дбати про наших громадян-заручників в Російській Федерації. Ми продовжуємо координувати зусилля із західними союзниками та партнерами щодо подальшого посилення тиску на російського агресора. Попереду нові санкції, нові обмеження. На Буковині на двох підлітків впала бетонна плита. Нещасний випадок стався на одному із закинутих будівництв в Коломиї. Там двоє учнів ПТУ випивали, як раптом конструкція під ногами обвалилася. Один із підлітків травмував коліно, а от його товариша привалило плитою. Вибратися йому допомогли місцеві жителі. У хлопця множинні травми, струс головного мозку, закриті травми хребта, грудної клітки та живота. Його стан медики оцінюють як середньотяжкий. Юнаків ошпитали до районної дитячої лікарні. Двоє неповнолітні 2001 року учні ПТУ номер 14 Коломийського зайшли на цю будівлю, недобудовану, залізли на саму плиту зверху, яка була належним чином не закріплена, і упали. Власник цієї недобудови є. Ну, а то, що він думав якось обгородити, ми однозначно будемо і звертатися до органів місцевого самоврядування, і зараз визначаємося з кваліфікацією даного події, що ми будемо інкримінувати. 13-річний підліток потрапив під вантажний потяг в місті Сміла на Черкащині. Пригода сталася напередодні ввечері. Хлопець дивом залишився живим. Чому дитина опинилася на залізничних коліях? Про це далі. Сміла буквально оповита коліями, тут знаходиться вузлова станція. Подекуди залізниця проходить крізь спальні райони, і місцева малеча дуже часто обирає її для своїх доволі небезпечних ігор. Ось, наприклад, таких, як перед потягом перестрибнути через рейки. Для 13-річного хлопця така забавка ледь не стала фатальною. Олексій Суханов двічі приходив до тями. Позаду в хлопця важка операція. Бабуся Людмила відходить від онука лише, щоб купити ліки. Вона єдина його опікунка. Про батьків Олексія жінка воліє не розповідати. Каже, навіть подумати не могла, що онук піде розважатися на залізницю. Он 4 часа прийшов додому, пообідав і ушов. Он вчора говорив, приїхав в сознання сюди. Сказав, назвав свою фамілію, ім'я, адрес домашній, мобільний телефон, відключився. Олексій розповів, що бавився на залізниці з двома друзями. Ліва нога потрапила під колеса локомотива. Медики кілька годин рятували Олексієві життя, намагаючись зупинити кровотечу. Та врятувати ногу медикам не вдалося. Звичайно, в таких випадках ні про яку органозберігаючу операцію мова йти не може. І все, що ми могли зробити, це сформулювати культю якомога функціональніше, якомога нижче. Як діти могли опинитися в такому небезпечному місці, нині з'ясовує поліція. На даний час, якщо точно ми будемо її кваліфікувати, то це порушення правил безпеки руху або експлуатація залізнично-водного чи повітряного транспорту. Нині життю Олексія ніщо не загрожує, але в лікарні він залишиться, поки не загоїться рана. Попереду в підлітка реабілітація та протезування. Бабуся в розпачі. На свою маленьку пенсію цього не потягне і просить про допомогу. Адже окрім Олексія, під її опікою і його молодший брат. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер. Черкаська область. Про чергове припинення вогню на Донбасі домовилася тристороння контактна група напередодні. Про це повідомив сайт ОБСЄ. Так зване Великоднє перемир'я розпочнеться 30 березня опівночі. Попередній режим тиші, нагадаю, оголосили 5 березня. Втім, бойовики цю домовленість, як і всі попередні, проігнорували. Що ж, на цьому закінчимо. Чекатиму на вас вже о 8:00. Світлого вам початку нового дня.